Сьогодні у випуску. Медпункт, їдальня, дитяча кімната, душові та пральні. В Оріхові – новий пункт незламності. Бійці Запорізької тероборони навчаються використовувати нову для себе зброю. Збирають гроші, в'яжуть шкарпетки та квасять капусту. Сусіди-пенсіонери об'єднались всією вулицею, аби допомагати військовим. Медпункт, їдальня, дитяча кімната та зона відпочинку – це новий пункт незламності в Оріхові, що у 6 кілометрах від лінії фронту. Тут встановлені і душові кабіни, є повний набір засобів гігієни. Також є пральні, куди люди щодня приносять свої речі. Людмила Стойчева каже, дуже зручно, бо в місті немає ані води, ані електроенергії, тож якісно випрати речі складно. Саме такою от мілкою ми самі стираємо. А от якщо таке дрібне, ми самі перемо. А от якщо велике, ковдра або під ковдра, ми тут. Дивлюсь, і купаються люди. Бачите, скільки в нас стоїть, неможливо все за один день перепрати. 12 чоловік, 15 у день ми обстіруємо. І отак приходять, забирають, інші приносять. З 11 до 2 години дня тут працює їдальня з гарячими обідами. Щодня приходять понад 100 людей, каже волонтерка центру Світлана Ромашко. Вони все кожен день більше приходять. Ну, люди довольні, слава Богу. Дідусі, бабусі приходять, то кормимо їх. Що робити? Коли не працює їдальня, перекусити люди можуть у кімнаті відпочинку. Не всіх є світло, не всіх є умови, навіть навіть з утра поїсти гарячі, да, навіть випити гарячий чай. І тому в 8 часов у нас вже починаються перші люди, які йдуть, хочуть гарячого чаю, кофе, гарячого віну. Дитяча кімната в пункті незламності облаштована проєктором, екраном, вай-фаєм, столами та іграшками, зазначає заступниця міського голови Оріхова Світлана Мандрич. Вчора була мама з двома дітками, це маленька зовсім дитина річна і дівчинка 12 років. Маленька у нас тут і спала, і старша навчалася, бо в неї вона розповідала, що в неї пропущено в зв'язку з тим, що немає світла і інтернет поганий, в неї пропущено більше 130 уроків. Щодня в медичному кабінеті жителів міста приймає лікар. Переважно люди звертаються з проблемами тиску або вірусними захворюваннями, каже Світлана Мандрич. У нас з травня місяці лікарня на місці не працює. Її евакуювали, тому ми от на сьогоднішній день це для нас дуже велике таке досягнення, що у нас приймає лікар тут і зразу може виписувати. До речі, дуже гарний лікар і такий кандидат медичних наук, діагноз, судинний хірург. Новий пункт незламності жителям Оріхова побудували волонтери. Вони ж пробурили ту свердловину, бо водопостачання в місті немає з вересня минулого року, зазначає Світлана Мандрич. Зараз ми чекаємо на поставку осмоса, це дуже велика очисна система, ми її тут будемо встановлювати. Пропускна буде 3 куба в час, тобто люди навіть зможуть прийти і собі набрати води тут доброї питної води очищеної. Майже кожна кімната пункту незламності оснащена телевізором та інтернетом. За останній рік це чи не вперше жителі міста мають вільний доступ до інформації, розповідає Людмила Стойчева. У нас телевізора ми вже ми з початку війни його майже не бачили. Оце сюди прийшли подивитись, послухати хоч новини. А так в нас ні телевізора, ні радіо, і в нас такі прості телефони, що немає в нас ні інтернету, нічого. Нині в Оріхові залишається жити близько 1500 людей, серед них 20 дітей. Місто постійно перебуває під обстрілами окупантів, повідомила Світлана Мандрич. Крина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя. Свій перший кулеметний постріл під час тренувань здійснив запорізький військовослужбовець на позивний «Боксер». Чоловік каже, від початку повномасштабної війни волонтерив, але торік влітку вирішив приєднатися до лав Збройних сил України. За цей час брав участь у боях на Донецькому напрямку. Постріл! Ось такі тренування – це дуже корисна річ та вважаю, що якомога частіше треба проводити для хлопців такі тренування. Бо практика, бо я до початку повномасштабної війни я взагалі не мав ніяких справ зі зброєю, ну, а зараз практика необхідна.
Військовий на позивний ВДВ вже не вперше стріляє з РПГ-7. Зараз відточує майстерність. Каже, ця зброя ефективна проти окупантів. ВДВ згадує, як тільки зміг виїхати з окупації, одразу пішов до військкомату. Бойового досвіду попередньо не мав. Граната! Самому треба вчитися, і все. І все буде виходити добре, отже. Саме головне ровно прицілитись і зробити постріл гарним, щоб він влучив в ціль. А так все буде добренько. Стріляти зі стрілецької зброї тренується і запорізький військовий на позивний «Леший». Каже, до лав територіальної оборони приєднався торік, 25 лютого. До цього бойового досвіду не мав. Втім, вже встиг взяти участь у боях на Донецькому напрямку. Все треба було опановувати. Ми легка піхота. Закінчив кафедру 32 роки назад, маю звання по напрямку артилерія. То піхота і артилерія – це різні напрямки. Все з нуля. Такі тренування дають теорію, ази і поняття, як треба і що робити. Війна дає школу хоробрості. Тобто ти йдеш вже на війну, як на роботу. Це твоя праця. Нельзя нічого боятися. Окрім опановування вогнепальної зброї, військові вчилися правильно кидати гранати. При метанні зажав чеку, определив себе ціль. При метанні затиснув чеку, визначив собі ціль, висмикнув кільце. Гранату з притиснутою чекою можна тримати дуже довго, вона не зірветься. Після цього приготувалися, рукою показали собі ціль і кидаємо з-за голови. Граната! В АТО служив, воював. Є бойовий досвід. Я в АТО служив, воював, є бойовий досвід, є чому вчити хлопців. Люди вмотивовані, хочуть воювати, це найголовніше. І навчати у такому випадку легко. Їм дається все легко. Вони знають, що там позаду всі наші родичі, тож навчати вмотивовану людину дуже легко. Ми із натівською зброєю вчимо працювати, всі освоюють достатньо швидко. Дають оркам прикурити так, що зоряні війни відпочивають. Головне у поводженні зі зброєю – це навчитися правильно тримати, заряджати, хоч і бій триває. Але правил треба дотримуватися, аби не нашкодити побратимам, хто поруч. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя. Фінансування роботи комунальних закладів, перерозподіл коштів на продовження капітальних і поточних ремонтів бомбосховищ і найпростіших укриттів. Ці та інші питання розглядали депутати на черговій сесії Запорізької міськради, що відбулася сьогодні. Було виділено 20 мільйонів на укомплектування вже готових сховищ в закладах освіти, тобто в тому році були зроблені ремонти, і зараз 20 мільйонів до укомплектування. Це стільці, стулі, там, системи вентиляції, тобто то, що відповідно до цивільного кодексу потрібно. Також виділені кошти на продовження ремонтів в житловому фонді по лінії ЖКХ. Теж виділено близько 14 мільйонів, це найпростіше укриття ремонту. Також в лікарнях продовжується поточний ремонт і капітальний в бомбосховищах. Закумульована сума близько 30 мільйонів для потреб військових. В'ячеслава Богуслаєва, колишнього президента «Мотор Січі», якого підозрюють у Держзраді, позбавили звання почесного громадянина Запоріжжя. За це рішення проголосували 37 депутатів з 48. Питання про позбавлення звання почесного громадянина міста Запоріжжя Богуслаєва. А от проєкт щодо заборони російської церкви вносити в порядок денний депутати Запорізької міськради відмовилися. Саме наша фракція виносить вже не вперше це питання на розгляд у Запорізькій міській раді. Але Запорізька міська рада чомусь, колеги реагують саме так, вже не вперше. Чому знову ми вирішили підняти це питання після... Я думаю, ми все одно будемо піднімати його кожного разу. Московська церква. Це зрада, це розкіл суспільства, це колаборація з ворогом.
Як залучати гуманітарну допомогу, спілкуватися з партнерами та презентувати свою організацію, безоплатно навчають у школі волонтерів, яка працює у Запоріжжі. Там запустили вже другий проєкт, котрий триватиме близько року. Відповідальний за програму навчань Юрій Білий каже, з учасниками школи охоплять 20 різних тем. Ми допомагаємо військовим збройним силам, нашій теробороні, нашим батальйонам тероборони. Збираємо кошти на якісь речі, харчові набори, на обмундирування. Допомагаємо медичним засобам. В житті все завжди є чому навчатися, новий круг спілкування, нові взаємодії, нові друзі, партнери, більше допомоги ми можемо оказати нашій армії, нашим внутрішньо переміщеним особам. Волонтери в минулому році в анкетах писали, що ми хочемо отримати в наступних навчаннях. І шляхом рейтингу ми визначили ці 20 основних тем. Топ-3 теми, які в нас будуть займати головний час. Да? Перше – це розвиток особистості. Це номер один. Майже у кожної анкети кожна людина писала, я хочу розвиватися, я хочу отримати нові знання, я хочу бути корисним. Друге – це вміння написати, сформувати свої потреби. Це проєктний менеджмент. Тема номер 3, яка в нас займає третю позицію, це зайнятість. Кожному, також і волонтеру, потрібна робота. Кожна людина буде ефективною, якщо вона буде мати основну роботу. Кожній темі буде приділятись всього 2 години теорії і 16 годин на кожні 2 години – це буде практична діяльність. В'яжуть шкарпетки та збирають банки під окопні свічки. Це частина допомоги, яку організувала Наталія Огарьова разом із сусідами-пенсіонерами для українських бійців. Жінка каже, цієї зими почали ще й квасити капусту. Її їм привозили волонтери або купували власним коштом. З дівчатами зібрали 1800 гривень, закупили капусту. І вчора приїжджали хлопці і забрали капусту хлопцям на передову. І привезли нам трошки капусти. І ми оце сьогодні квасимо хлопцям. Волонтерством займаються з 2014 року, розповідає пані Наталія. Аби зібрати гроші військовим на медикаменти, навіть ходили колядувати на місцевий ринок, каже жінка. Ми нарядилися, пособирали там, які речі є. Такі прилічні. Кажу, Вєр, є у тебе що красиве? Є. Кажу, не все ще подавала туди, а то ні. Кажу, наряжайся, вона на що? Кажу, будемо йти гроші збирати. Куди? Ну, в общем, нам дідусь наш зробив плакат, і ми пішли по базарю, пішли збирати гроші, хто скільки може. Ну, все було, і спасіба, і наслухались всього. Ну, ми збирали гроші по тим временам хлопцям 3000 гривень. Жінка розповідає, під час АТО ООС збирали для військових подушки, матраси, простирадла та консервацію. Всі свої загажники повитягали і збираємо на сітки. Ми збираємо на сітки, речі, кошу є, а там відвозимо, дівчата ж ріжуть і сітки в'яжуть там в поляниці. У нас в школі вчителька трудов, і в неї там є дівчата, вони в'яжуть носки. І Віра Михайловна Бойко у нас тут на вулиці, вона теж в'яже носки. І ми це в'яжемо носки, і хлопцям передаємо носки туди, на передову. От. Ну, а так, стараємося все, що можемо. Консервацію часто дуже збираємо. Нині передають військовим останню партію квашеної капусти в цьому році, каже пані Наталія. Зупинятись не збираються, та вже приймають запити від військових. Чим можемо, тим і допомагаємо. І допомагаємо від щирого серця, від цієї душі, і допомагаємо тому, що хочемо, щоб наша рідна Україна була незалежна, гарна, весела, і щоб всі наші діти, хлопці, онуки, батьки, сини, всі повернулися додому і жили в мирі і в радощах. Карина Галинова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.